Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми в дорозі їдемо на Ужгород. Сьогодні концерт в Ужгороді. Але ми заїхали на арену Львів подивитися, як строїться сцена. Тому що післязавтра тут буде саме стояти наша сцена і тут буде концерт 2 червня. А отак виглядає поки що місце, де буде стояти сцена. Так що до зустрічі. Хто зустрінеться зі мною сьогодні в Ужгороді, а хто зустрінеться зі мною 2 червня тут в цій арені Львів. Я вас всіх люблю і